швидких, недостатньо швидких. Від холоду сепсисота, від поранень важких. Вони помирають, бо зброю роз'їла єржа. Від снайпера колі розтяжки гранати ножа. Герої вмирають, бо баки соляри пусті, або від петлі, що застала їх на самоті. Треба казати, вони не вмирають, бо це потворна неправда, брехня лицемірна в лице. Для батька та матері кожного, кожної з тих, хто бився героєм і смертю героя поліг. Хто в жертву приносить минуле й майбутнє своє, хто мовчки та гранітних навік постає. Один серед списків імен та підрозділів назв.